Будівництво небезпечного об'єкту. Поблизу селені Мішаєва на Київщині приватна компанія зводить крематорій-утилізатор. Люди налякані такими перспективами, а місцева влада каже, дозволу на будівництво не давали. Докладніше Тарас Пилипець. Наміри побудувати крематорій, а радше утилізатор для тваринних відходів поблизу села Немішаєве в компанії «Техекосервіс» з'явилися ще торік у червні. Втім, тоді на заваді стала громада. Будівництво заморозили, щоправда, як виявилося, ненадовго. 19 березня 2021 року в місцевій газеті з'явилось повідомлення про намір побудувати утилізатор тваринних рештків УТ-750. У селищній раді запевняють, дозволів на проведення робіт не давали. За санітарними нормами така споруда належить до першого класу небезпеки. Тобто відстань до житлових об'єктів має бути не менше, ніж кілометр. За фактом ця норма порушена. Якщо вона буде збудована, то в цю санітарно-захисну зону попаде садове товариство, яке розташоване близько 800 метрів. Попадуть земельні ділянки, які були виділені учасникам бойових дій і заплановані. Це 3 або 4 вулиці. Екологи кажуть, такі порушення матимуть негативні наслідки не тільки для довкілля, а й для здоров'я селян. При спалюванні це обугливання іде туші. Це буде спалюватися великої рогатої худоби. Це буде обуглення, буде викиди діоксину, аміаку, це буде воздух. Це призведе на забруднення воздуху, повітря. У компанії «Техекосервіс» своя правда. Кажуть, територія приватна, тож погоджувати будівництво з місцевою владою не зобов'язані. Та й піч, мовляв, не для трупів тварин, а для очищення довкілля, сертифікована та безпечна. І всі ерози вітрів, і розрахунки по викидах, і санітарна зона – все це враховано. Ми плануємо очищувати карти, ілові карти від очисних стоків, так би мовити, це іл. Він є, скажімо, його нам треба утилізовувати. Це одна частина, друга – це там промислові фармкомпанії і так далі. Натомість на сайті виробника печі вказано, модель, зокрема, пристосована і для спалювання трупів великої рогатої худоби. Словом, місцеві жителі занепокоєні, а влада налаштована рішуче. Кажуть, якщо в компанії не врахують думку громади, звертатимуться до прокуратури та поліції. А на сесії місцевої громади вирішили подати запит до всіх органів контролю щодо безпечності та законності будівництва крематорію поблизу села. Тарас Пилипець, Кирило Воронко. Новини телеканалу «Інтер».